Нарешті на 28-му році незалежності дожили. Наша мова – це наша зброя. Я люблю українську. Мовне питання зібрало під парламентом кілька сотень мітингувальників. Чекають, що депутати усі як один натиснуть зелені кнопки і ухвалять закон про державну. Мова – це кордон. Там, де є українська мова, туди не ходять російські танки. Якщо ми хочемо зберегти суверенітет країни, ми маємо захистити в першу чергу українську мову. Нарешті, щоб звершилася історична справедливість і українську мову заговорили в Україні. Понад 2000 правок і кілька тижнів розгляду у сесійній залі. Однак мова депутатів не об'єднала. Противники законопроекту і досі вважають його каральним, а ініціатори мовного питання навпаки кажуть, що закон ліберальний і такий, що об'єднує українців. Опозиційний блок кілька тижнів в опозиції до мовного закону і в день голосування просять колег не тиснути зелені кнопки. Не голосуйте за цей законопроект, який розколює суспільство. Це не Європа. Це Європа, але 30-ті роки минулого сторіччя Німеччина. Не голосуйте за цей ганебний законопроект. Колишні регіонали продовжують лякати українців переслідуваннями і покараннями за незнання мови. Але більшість у залі за мовний документ, який має захистити державну на законодавчому рівні. Прошу відкинути сьогодні партійні інтереси, політичні амбіції, будь-які особисті амбіції. Ми маємо як один об'єднатися і підтримати це історичне рішення українського парламенту 8-го скликання, да й взагалі українського парламенту в цілому. Російські танки заїхали туди, де була російська мова, і там прийняли російських військових. Українська мова – це основа української держави. Любіть Україну! У вісні наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову свою, солов'їну. Ми голосуємо сьогодні за закон, який робить українську конституцію дієвою і повною. Українська мова державною є і буде. Відставте політичні свої передумови. Об'єднаємо сьогодні і покажемо усій Україні, що в питанні мови ми об'єднуємося. Мова об'єднує. Де мова, там перемога. 278 за. Рішення прийняте. Мова – це перемога. Завтра нічого не станеться трагічного. Взагалі трагічного нічого не станеться. Автори мовного закону вкотре пояснюють, після голосування тотальної українізації не буде. Що зміниться? В законі прописали, кожен громадянин зобов'язаний володіти державною мовою. В регіонах створять центри української мови. Будь-хто зможе вивчати її безкоштовно. Частка української мови на телебаченні визначена до 90%, а для регіональних телерадіокомпаній – 80%. Норма набуде чинності за 5 років. Інтернет-видання повинні мати головну сторінку українською мовою. Ця норма почне працювати за 2,5 роки. Обслуговування у всіх закладах здійснюватимуть українською, але клієнти зможуть попросити говорити з ними іншою мовою. Усі концерти, театральні вистави та публічні заходи теж мають супроводжуватись українською. Стежити за дотриманням норм закону буде уповноважений із захисту мови. Санкції стосуватимуться лише службовців і посадовців. І то спершу за порушення закону буде попередження, а уже потім штраф. Карати усіх і вся ніхто не буде. Но сьогодні, якщо ти не знаєш український язик, ти не можеш працювати продавцом, касіром, грузчиком, в кінці концов. И это нас сегодня крайне возмущает, потому что это резкое ограничение гражданских прав наших граждан. Никто никого ни за что переслідувати не буде. Якщо вантажник захоче влаштуватися на роботу і прийде і скаже суржиком, що я хочу устроїтися на роботу, будь ласка, чи є у вас якісь для мене предложення, то його ніхто карати за це не буде, штрафи йому виписувати не буде. Він так, як і зараз влаштовується на роботу, так і буде влаштовуватися в подальшому. Одразу після голосування супротивники закону заблокували його постановою. Тепер парламент має її розглянути лише потім. Андрій Парубій зможе передати документ на підпис президенту. Анна Мірошниченко, Ірина Сисак, 5 канал.